Час подарунків та веселищів вже незабаром настане, адже новорічні та різдвяна свята з кожним днем стають ближче і завжди хочеться зробити щось приємне для рідних людей в ці дні. Але, на жаль, не кожен може собі це дозволити, адже у Рівному налічується майже 800 зовсім одиноких людей, більше 100 родин живуть практично за межею бідності та більше 800 – малозабезпечені сім'ї. Тому для того, аби ці люди відчули також радість прийдешніх свят, у місті вирішили влаштувати акцію під назвою «Доброго Різдва». У кожної справи, це моє переконання, є місія. Якщо ми з вами її не розуміємо, то ми неправильно робимо ту чи іншу справу. Місія міської акції «Доброго Різдва» – дати можливість не просто студентам і молоді попрацювати волонтерами в цій залі, а кожному рівнянину відчути себе волонтером Різдва. Що для цього потрібно? Для цього треба просто захотіти зробити різдвяний подарунок родинам і людям, які не мають такої можливості, які живуть в складних умовах. Подарунки волонтери будуть збирати в міському будинку культури. Там, відповідно, їх будуть сортувати та упаковувати у святкові обгортки. Писатимуть листівки, якщо людина не покладе її сама. Речі мають бути нові та такі, щоб можна їх було використати в побуті, кажуть організатори. Їжу та одяг не братимуть, адже продукти можуть зіпсуватися, а речі можуть не підійти за розміром. Працюватимуть волонтери по групам. Це переважно студенти та учні старших класів. Мені здається, що Різдво повинно бути теплим для усіх, і тому я вирішила приєднатися до цієї організації. Взагалі, я вдома знайшла вже два подарунки, які я хочу віддати. Надається шанс поділитися своїм власним теплом, своєю родинним таким затишком з людьми, які цього потребують. Можливо, в мене є щось таке, чим я можу розділити, комусь подарувати. І невеличкий подарунок створить для цілої сім'ї величезне свято. Та сама казка, на яку ніхто не очікував би в цей момент. Розносити подарунки разом з волонтерами будуть працівники управління соцзахисту напередодні Різдва з 3 по 5 січня. Старші люди, вони просто комусь чужому не відкриють двері. І як би ми їм не пояснили, що прийдуть волонтери з доброю місією, просто можемо акцію хорошу звести на нівець чисто тим, що не відкриє двері бабуся. Збиратимуть подарунки волонтери у міському будинку культури з 21 по 30 грудня, з 15 до 20 години. Детальну інформацію люди можуть знайти в соцмережах, ВКонтакті та Фейсбуці. Любов Данча, Вадим Дроздюк, Роман Мельничук. Випуск новин.